Доброго ранку, зараз 8:30, ви дивитесь ранковий випуск новин на UA Чернігів. Я Дар'я Янушкевич. 10 одиниць техніки цієї ночі прибирали Чернігів від снігу. На дороги міста вийшло 5 мазів і трактори для очищення тротуарів. Про це UA Чернігів повідомив Владислав Савинок, менеджер зв'язків з громадськістю комунального підприємства АТП-2528. На цих кадрах ви бачите, як снігоприбиральна техніка вночі чистила вулиці Чернігова. Як повідомив UA Чернігів Владислав Савинок, за даними моніторингу камер відеоспостереження, на вулицях багато припаркованих автомобілів вздовж узбіччя, які заважають роботі снігоприбиральної техніки. Тож водіїв просять після 22 години ночі не залишати авто там, де воно може заважати роботі. О 6 ранку 39 двірників АТП-2528 розпочали прибирання зупинок та пішохідних переходів. Нагадаємо, служба автодоріг організувала цілодобове чергування снігоприбиральної техніки на дорогах області. На аварійно-небезпечних ділянках доріг загального користування рух тимчасово обмежений. Це напрямок дороги Миколаївка, Семенівка, Новгород-Сіверський, Глухів. На ділянці 77-го кілометру і біля населеного пункту село Путівськ рух транспорту з причепами та напівпричепами заборонений. Там для пересування вантажних автомобілів умовою є використання ланцюгів протиковзання. У Гончарівському військові з Державного науково-дослідного інституту випробувань військової техніки протестували роботизовані та безпілотні авіаційні комплекси. Вони допоможуть під час розвідки, розмінування, евакуації поранених, доставки вантажів і медикаментів. Зараз у Збройних силах України такі апарати активно не використовують, розповів провідний інженер-випробувач Державного науково-дослідного інституту Максим Геращенко. Ці комплекси суттєво полегшують, скажімо так, життя бійців на передньому краї, у зв'язку з тим, що комплекси керуються дистанційно і виконують завдання у зоні підвищеного ризику, тому для бійців це можливість ведення бойових дій в безпечних умовах. Можуть виконувати завдання зріженого забезпечення, проведення розмінування, розвідки інженерної, логістичні задачі вирішувати, доставка вантажів, медичне забезпечення, евакуація поранених, ведення розвідки за полем бою, ведення вогню по виявленим цілям. Під час цих досліджень виявили ряд недоліків серед цих комплексів, на що було вказано виробникам. Разом з тим отримано дуже цікавий досвід по їх спільному застосуванню. Це перший крок, який дозволить поступово здійснити заходи щодо заміни військовослужбовців роботизованими комплексами на Сході, а і в подальшому в Збройних силах України. 100 років виповнилося учора Євдокимію Гудимі з села Дробищі Новгород-Сіверського району. Читає газети без окулярів, за життя в лікарні лежала один раз після смерті чоловіка. Ювілярка не дивиться телевізор, любить переглядати старі фотографії та згадувати молодість. Мільйони на депутату. Читає без окулярів у свої 100 років. Із газет дізнається про останні новини. Періодика для неї – єдина розвага, бо чує погано. На свій ювілей Євдокія Гудима чекає в гості всю рідню. Бабушка, днем рождения. Днем рождения, Ольга. Євдокія народилася 14 листопада 1918 року у багатодітній сім'ї. Жила в Дробишеві, закінчила 4 класи школи. Разом із чоловіком виховала 2 синів та доньку. 2 старших дітей народила у роки Другої світової війни. Були рабі, була корова, були люди, пещери такі, і в пещерах сиділи. Зараз Євдокія живе у доньки у місті Шостка, має 2 онуків та 2 правнучок. Це я, це дочка, а це внучка. А в городі вона сама все время, до 90-х років, я в 90 забрала. Вона не хворіла, вона хворіла тільки один раз, у больниці лежала тут у Шостці, серце в її було після смерті мужа. Це село Дробищів. Євдокія прожила у цьому будинку 90 років. По сусідству з нею Марія Лаврененко. Хороша, трудолюбива, хороша, жили ми з бабушкою все время дружно. Все время. Вона до мене ходила, я до неї ходила. Ото соберемося там, вон, трошки не доходя колонки на лавочці. Вечером садимося
і бабі такі, старі, що вже ж внуки, вже, і славан. Співаємо все. Гості вітають і випитують секрети довголіття. Не знаю я, що є люди 100 лет. Жить, працювати по селі в одному житті, по-домашньому. Ну, а потім сили не вистачає, так треба сісти та й сидіти. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Поки що це о 13:30 з вами вже буде Ольга Конопатська-Плєхова. Вона і розкаже останні новини сьогодення. Залишайтеся з ЮА Чернігів. Гарного вам дня!